день, так званий день тиші, і вже якби сьогодні не мали би здійснюватися будь-яка агітація для того, щоб виборці вже просто могли собі визначитися вже без будь-якого впливу на них з боку кандидатів чи партій. Однак, за нашою інформацією, не всі добросовісно відносяться відповідно до такої заборони щодо здійснення агітації. Це прямо заборонено в законі, і відповідно такі кандидати мали би притягуватися до відповідальності. Є білборди «Обери свою владу», і зазначається позначка, яка має схожу до тої позначки, які проставляють у бюлетенях. Або ж у Володимирі кандидата від кандидата Юдака, там де висіли його білборди, тепер позамінені так само білбордами з прихованою рекламою. Зробимо місто затишним і успішним. Тобто, ну це не можна сказати, що є пряма агітація, але десь там використання там в кольорах, в таких самих, яких висіла перед тим реклама відповідних політичних партій, або ж використання, як ви кажете, фону укропу, там, тобто це вже якийсь є вплив, що на, ну, чия це реклама. Як не так зрештою. Прекрасно. Те, щоб її не було. Я думаю, люди так розберуться, за кого голосувати без реклами. А люди, які в останній момент якби, починають себе рекламувати, скоріше викликають негатив. Це непогана річ, тому що дійсно є такий бар'єр, коли люди повинні самі почитати, ознайомитися з тим матеріалом, який вже ближче наплив, і тоді визначитися. Бо прагматика повинна діяти прагматика, повинна діяти державність. І тоді воно буде це окей. Ну, знаєте, задоволення, слухайте, бо вже, я ж кажу, воно то спочатку цікаво, а потім ця цікавість падає, і ви думаєте, а вже скільки можна. Вже ті, що визначились, вони визначились. Вибрали там собі, не вибрали. Часом кажуть, а за кого? Я не знаю закону, Боже мій. При такій рекламі, як була, то вже можна давно було дізнатися і знати, і не знаю. Нарешті без реклами. Так, нарешті без реклами, але ну, от сьогодні в театрі один політичний кандидат купив квитки безкоштовні там, на виставу «Гамлет». От, ну, певну частину закупив, от, то це вже тиждень не назвеш до цього кандидата. Просто ми не знаємо, яка це партія, от, але це дуже цікаво, що сьогодні типу день тиші, але квитки він все-таки закупив. Може, для... він буде мовчки агітувати. Ну, але це вже агітація є, тобто це вже проти права. Ні, але... загалом так помічаємо, що познімали на білбордах ту рекламу. І потім але це було б добре не день тиші, а тиждень тиші. Реклама, що суттєво поменшило, це добре, але я негативно ставлюся до того, що в нас проходять грязні вибори. Не треба, як кажуть, мочити один одного. Роби чесні, прозорі вибори. Агітуй, а не підкупами і агітацією під час виборчої під час голосування проводити агітацію. Тут спокійно хоча б стало. Самий щасливий день. Це точно. Залишки в рекламі не бачили. Там ще було ще десь. От. Як їхати до автостанції, то все була політична реклама. Міліція знімає
якісь там політичні оці агітаційні ці листівки. А хто вам таке казав? Ну хтось казав, ну хтось в дворі мені сказав, що таке. Що я тебе забираю? Сьогодні якраз і бачу. Один білборд я бачив із, ну, особисто це від Петра Порошенка, що все буде добре, там так і написано. Все буде добре, Петро Порошенко. Такої, як тиші, не існує. Висять білборди, прийди, візьми участь в виборах, не будь байдужим. Але там немає написано, від якої політичної партії це написано. Але по кольору цього бігборда можна догадатися, яка це політична партія. Сьогодні, по суті, то немає взагалі так, щоб на банерах, на цьому. Але якщо там десь якась газета лежить, то чи це формально це вже не є політичною організацією. От не бачили, слухайте, аж дивно. Така тиша, то ж кроку не пройдеш, тобі тикають. А гітки вже набридло, чи перебували. Так що все нормально. Чекаємо виборів.